відпочинок заїздів. Третій етап чемпіонату світу з мотокросу на мотоциклах з колясками. Два перших відбулись напередодні в Голландії та Чеській Республіці. Отож, до нас на Україну у Чернівці прибули близько 40 екіпажів мотокросменів з 16 країн світу. Нагадаємо, що тільки кращі 6 екіпажів кожної країни отримують від своєї федерації ліцензію Міжнародної федерації мотоспорту на участь у чемпіонаті світу. Місце на старті визначається за підсумками кваліфікаційних змагань, адже у фінальних заїздах братимуть участь тільки 30 найкращих екіпажів. Організатори змагань прийняли рішення кваліфікаційні заїзди проводити у двох групах – по 18 екіпажів у кожному. Спочатку учасники змагань мали змогу пройти вільне тренування у двох групах – А і Б. Пізніше відбулись передкваліфікаційні тренування та тренування старту. І тільки тоді розпочались кваліфікаційні змагання, спочатку у групі А. Кілька слів про учасників цієї кваліфікації у групі А. Під стартовим номером 1 у змаганнях беруть участь лідери двох попередніх етапів. Це Даніель Вілемсен та Ретто Грутер, голландсько-швейцарський екіпаж. У сумі двох попередніх етапів у них 86 очок. Екіпаж номер 8 – це Хендрікс Юріс та Каспарс Ліепінс. До третього українського етапу у них третій результат і 70 очок. Під стартовим номером 7 виступає німецький екіпаж Хопіс Марко та Майро Шетберг. У них п'ята позиція за сумою двох попередніх етапів. У цьому ж заїзді беруть участь і 4 українські екіпажі. Їх стартові номери 81, 83, 86 та 91. А це вже старт кваліфікаційних змагань у групі «Б». Тут теж стартують 18 екіпажів. Серед найсильніших мотокросменів цієї групи називемо латвійський екіпаж у складі Сергіса Крістерса та Каспарса Ступеліса. Їх стартовий номер 3. І у сумі двох попередніх етапів у них 47 очок. І це наразі шостий результат. А ще під стартовим номером 2 виступає бельгійський екіпаж. Це Ян Хендрікс та Тім Спюнінс. Наразі у них другий результат за сумою очок 79. Виступають тут і Марсель Вілемсен та Марко Годау, німецько-голландський екіпаж. До цього українського етапу у них четвертий результат і 51 очко. У цій же групі змагається і один український екіпаж. Це Олег Куклін та Василь Несторенко. Отож, моя колега Олеся Жук познайомила вас з учасниками кваліфікаційних змагань третього етапу чемпіонату світу з мотокросу на мотоцикла з колясками. А підсумки кваліфікації були такими. У групі А кращий результат показав екіпаж під стартовим номером 1 – Даніель Вілсман та Ретто Грутер. Їх кращі коло – 2 хвилини 5 секунд та 714 тисячних. А в групі Б кращими стали Сергіс Крістерс та Каспара Ступеліс. Їх стартовий номер 3, а час на колі 2 хвилини, 5 секунд та 193 тисячні. Додам, що кваліфікувалися і 5 наших українських екіпажів. А ми повертаємося в атмосферу цих змагань і пригадаємо урочисту церемонію їх відкриття. У церемонії відкриття змагань взяли участь представники міської та обласної влади краю, офіційні особи Міжнародної мотоциклетної федерації та Федерації мотоциклетного спорту України. З привітальним словом на адресу учасників гран-прі чемпіонату світу з мотокросу на мотоциклах з колясками виступив і президент журі змагань Йохан Рібенг з Голландії. Організатори змагань доклали чимало зусиль, щоб ці змагання відбулись за усіма міжнародними вимогами. Продовж усього часу працював прес-центр, де представники засобів масової інформації з багатьох країн мали змогу отримувати найсвіжішу інформацію і, використовуючи сучасні засоби електронного зв'язку, які надавав Укртелеком, мережею інтернет передавати свої матеріали до власних редакцій у всі країни світу.
адже не вперше в Україні була проведена так звана церемонія роздачі автографів. Численні шанувальники мотокросу мали змогу отримати дарчий напис найсильніших спортсменів світу, перекинутись з ними кількома словами і отримати від цього справжнє задоволення. Ось тільки з поведінкою у нас ще не все гаразд. Бо, мабуть, не звикли ми до таких процедур і скучили за хаотичними чергами. Та нічого, ми ж тільки вчимося і звикаємо до міжнародних норм. На черзі перший офіційний старт змагань гран-прі чемпіонату світу. Нагадаю, що після кваліфікації тільки 30 екіпажів продовжують боротьбу вже у фінальних заїздах. І серед них 5 українських. У передстартовій готовності 30 екіпажів учасників першого заїзду. Вони розміщаються на передстартовій смузі за результатами кваліфікації. Ще кілька секунд. Так, все, це старт. І цей перший заїзд триватиме 30 хвилин плюс 2 кола. А кожне коло необхідно подолати якнайшвидше і якнайкраще впоратись з крутими віражами та високими трамплінами нашої чернівецької мототраси. Небезпека тут чатує на кожному повороті, але це мотокрос. І мотокрос – це супер-екстрім. А зараз кілька слів про найсильніших мотокросменів цього заїзду. Передусім, це спортсмени, що виступають під стартовим номером 3. Це Сергіс Крістерс та Ступеліус Касперс з Латвії. Спортсмени під номером 8 – Хендрікс Йорік та Лієпінс Касперс, бельгійсько-латвійський екіпаж. Нагадаю, їх стартовий номер 8. Під стартовим номером 1 виступають улюбленці чернівецьких глядачів Даніель Вільямсен та Ретто Грутер, голландсько-швейцарський екіпаж. Досить стрімко рухаються колами чернівецької мототраси спортсмени під номером 5. Це брати Розігнали, Вацлав та Марек Щехій. Нагородження переможців відбувається одразу після кожного заїзду. Отож, про підсумки першого офіційного заїзду. На третю сходинку п'єдесталу піднімається екіпаж під стартовим номером 1. Це Даніель Вільямсен та Ретто Груте. Другими стали Йорік Хендрікс та Касперс Лієпінс, їх стартовий номер 8. А переможцями цього заїзду стали Сергіс Крістерс та Касперс Ступеліс, їх стартовий номер 3. Наші колеги-журналісти у парку гонщиків після першого заїзду мали змогу поспілкуватися з учасниками цих змагань. Перший заїзд був вдалим. 25 хвилин – це непоганий результат. Але ми поступилися, оскільки мій напарник виступав вперше, йому ще бракує досвіду. Ми були п'ятими на фініші. А стосовно організації змагань, то організація є дуже доброю, хоча можна зробити ще кілька речей. Єдина проблема – не було душових кабінок. Але загалом трек непоганий. Я був тут вже 4 рази. 10 років тому на останньому чемпіонаті світу теж був. Я тут щасливий. Тоді ми, на жаль, нічого не здобули, оскільки були в запасі змагань. А взагалі ми були 21-ми того року, бо були певні технічні проблеми. У порівнянні з теперішніми змаганнями було багато чого враховано та виправлено. Ми довольні організацією. Нравиться то, що тут організатори постарались, щоб посторонні люди багато не ходили. Пропускний режим хорошо працює. Ну так треба, тому що і Україна стремиться в
развиваться. И, а это как бы зеркало, как организация, по, как говорится, по-европейски. Очень популярный этот вид спорта в Латвии, потому что начались успехи уже в чемпионатах Советского Союза в 80-х годах. И так все пошло, поколение в поколение. На черзі другий заїзд змагань гран-прі чемпіонату світу з мотокросу на мотоциклах з колясками. І знову передстартова смуга, де готуються до останнього заїзду найсильніші мотокросмени світу. Цей другий заїзд буде вирішальним. Спрацьовує стартова машина, і гонщики, немов стріли, зриваються у лютий хоровод швидкості. Переможець етапу визначається за найбільшою сумою очок, набраних у двох заїздах. І про підсумки другого заїзду. Третіми стали чехи, розігнали Вацлав та Марек. Другий результат показали Сергіс Крістерс та Каспар Ступеліс. І про підсумки другого заїзду. Третіми у ньому стали чехи, Вацлав та Марек розігнали. Другий результат показали Сергіс Крістерс та Каспар Ступеліс з Латвії. А лідерами цього заїзду стали Даніель Вільямсен та Ретто Грутер. Я тут не вперше. У 1999 році ми теж тут були. У порівнянні з тими змаганнями тут багато що змінилось. І сьогодні є багато справжніх фанів. Для нас велика честь і задоволення бути тут, брати участь у цих змаганнях на Україні у Чернівцях. Під час першого заїзду у нас трапилась аварія. Ми злетіли на третю позицію і не було змоги надолужити втрачений час. А загалом я дуже щасливий. Нам повезло. Це мій не перший виступ. Я тут був ще у 1999 році. Траса добра, хоч і дещо важкувата. Організація змагань є хорошою. Єдине, що в п'ятницю був дощ, тому змагатись було непросто.